Скасування виплат для частини ВПО. Псевдовибори на тимчасово окупованих територіях президента Росії. А ще про дітей. Сироти. Як витягти їх із дитячих будинків, які контролюють росіяни? Про всі ці важливі питання, які стоять перед Україною у 2024 році і про підсумки 2023 року. Моя колега Лілія Налягака поспілкувалася із віце-прем'єр-міністеркою України Іриною Верещук. Дивимося. Більше 2 мільйонів людей припинять отримувати гроші. Збільшилася кількість ВПО з Криму. За останні 5 місяців більше 15 тисяч людей. Паспортизація. Вони змушують людей змінювати свідоцтво про народження, таким чином фактично крадучи наших дітей. Ви гадаєте, що міжнародна спільнота може повторити історію таку, яка є Білорусі? Чи може вона не визнати Путіна, чи вони не сміляться, на вашу думку? Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Власне, сьогодні ми будемо підбивати такі підсумки року, ще одного непростого для України року. Я б хотіла тут навести вашу цитату. Ви моїм колегам сказали, що перший рік війни був роком єднання, і мене дивує, чому наразі ситуація так сильно змінилася. Які зміни відчули ви особисто, і як це вплинуло на вашу роботу? Пригадайте нас разом з вами перших 100 днів широкомасштабного вторгнення. Пригадайте цю енергію, з якою швидкістю вирішувались питання, я кажу по своєму досвіді, так? Години займало вирішення питань. Сьогодні це можуть бути місяці. Я вже казала, для прийняття постанови у перших 100 днів це було 3 години потрібно. Сьогодні 3 місяці не вистачає. А що змінилось? Ми перемогли? Тому я ставлю це питання завжди і собі, і своїй команді, і людям, які навколо. Нам треба дуже багато і довго працювати і боротися. Ви безпосередньо займаєтеся тимчасово окупованими територіями. Як рік пройшов у жителів тимчасово окупованих територій і наскільки збільшилася кількість людей, які виїжджають? Ви, зокрема, повідомляли, що збільшилася кількість ВПО з Криму. Чи можемо говорити про якісь цифри і в чому полягає така динаміка збільшення показника? Результати роботи наших хлопців і дівчат на фронті. Динаміка завжди залежить, так? Коли ви бачите підбиті кораблі, підводні човни, а це величезний, так, удар по їхньому флоту, по їхній імперськості, про те все, що вони розповідали багато років. У мене немає цифри саме по Криму, але ми бачимо, у нас є коридор Колотилівка-Покровка, і ми бачимо динаміку саме по коридору, коли люди їдуть з тимчасово окупованих територій і через Білгородщину заїжджають на територію України. І це, до прикладу, за останніх 5 місяців більше 15 тисяч людей, хоча це важко. Вони з дітками, своїми домашніми тваринами, все, що можуть взяти в руки, так і йдуть, бо там піший перехід, там тільки пішки можна, йдуть, тікаючи від так званого освободителя. От розкажіть, які зараз ще є шляхи евакуації з тимчасово окупованих територій і куди спершу потрапляє людина, яка евакуюється в перше місце? Так, якщо ми беремо коридор Колотилівка-Покровка, то відразу їх зустрічають наші прикордонники. Вони мають безкоштовний транспорт. Їх довозять до хабу в Краснопіллі. Там уже наші партнери, Сумська ОВА, організували першу допомогу. Ми виплачуємо кошти готівкові, бо ми не знаємо, чи має людина гроші, чи має гривні, чи є у неї навіть часто документи. Буває так, що і немає. Ми робимо первинний скринінг, тобто опитування, і всіх людей відвозять до Сум. В Сумах є хаб, де вони ночують, і якщо не мають можливості власним транспортом, ми пропонуємо до Харкова, до Дніпра, до Полтави і, звичайно, до Києва щодня безкоштовний транспорт. І от таким чином ми допомагаємо людям первинно. Так? Коли ми кажемо про інші країни, у нас є штаб, бо люди можуть виїхати через Грузію, через країни Балтики, так, через треті країни і заїхати в Україну. Вони теж користаються цим шляхом. У нас є штаб, який щочетверга засідає і вирішує питання, пов'язані з поверненням через треті країни. Ви берете участь в Конгресі регіональних і територіальних влад. І, власне, там якраз обговорюють шляхи розміщення, так, ВПО. Роботою яких регіонів ви зараз не задоволені станом на цей рік?
Таке провокативне питання, тому що ми працюємо, і мені хочеться, щоб регіони могли більше і були спроможні на більше. Так от, якщо сказати про те, хто не справляється, то я про це говорила на конгресі, який ви згадали. Київ, як на диво, найбільший бюджет в країні і жодного місця тимчасового проживання. Мене дивує, і я на нарадах це завжди кажу. Ну як не створити людям умови, за якими вони б могли хоча б якийсь час, поки адаптуються, поки часто немає документів, і це правда. Люди їдуть, ховають свої паспорти, часто спалюють, бо їх просто не пропустять. Окупанти не пропустять через лінії розмежування, і тут важливо про це говорити. І поки вони виготовлять документи, поки вони прийдуть в себе, так, а часто з-під обстрілів тікають, активні бойові дії. Як не мати шелтера, щоб місто не мало де розмістити своїх, тепер уже своїх громадян, своїх мешканців? Жодного. 37 у Харкові, 57 у Львові. Кожен міський голова, кожен голова ОВА має, як то кажуть, за обов'язок створити шелтери. Ну, це в людях шелтери ми називаємо місця тимчасового проживання, бо так каже постанова. І Київ жодного. На моє постійне питання. Так чому таке відношення до внутрішньопереміщених осіб? Представники київської влади кажуть, що у Києві немає внутрішньопереміщених осіб. Всі кияни. Все ж маємо дефіцит соціальних видатків. Всі прекрасно розуміють. І з цього виплили нові обмеження саме для ВПО. В наступному році скоротять кількість ВПО, кому будуть виплачувати грошову допомогу. Що ви можете розказати на цю тему, що чекає внутрішньопереміщених осіб в наступному році? Дійсно, з лютого місяця 24-го року більшість отримувачів допомоги можуть припинити отримувати таку допомогу. Ця позиція не підтримується президентом і не підтримується прем'єром, бо йдеться про більше, ніж 2 мільйони людей. Якщо ця постанова буде діяти, як вона зараз прописана, більше 2 мільйонів людей припинять отримувати гроші. Звичайно, цього не можна допустити. І зараз напрацьовується постанова, і ми чекаємо від Міністерства соціальної політики внесення на розгляд уряду. А є варіанти в уряду, де брати гроші? Коли люди сюди приїжджають безпосередньо, від яких залежить так вирішення питань фінансування, вони все бачать. Вони потім приїжджають зовсім інші туди і переконують тих, від кого залежить рішення. Так, уряди США, Японії, Норвегії, інших країн і, звичайно, великих міжнародних організацій, ООНівських. Так, у нас є хороша співпраця з координатором ООН в Україні Деніс Браун. І от вона їде завжди до Нью-Йорка, ми з нею зустрічаємось, координуємо, і я чую її виступи, бо вона безпосередньо, от були зараз різдвяні свята, вона безпосередньо зустрічала їх на Харківщині, в Куп'янську, під обстрілом. І от тоді я розумію, що її слово, її репутація має вагу. І таким чином ми дійсно переконуємо наших партнерів не зменшувати підтримку, а навпаки намагатися збільшити. Зробити таку підтримку сфокусованою, так, пріоритетною для нас. І зараз я би хотіла повернутися до жителів тимчасово окупованих територій. Паспортизація стала такою, глобалізувалася ця проблема в цьому році, зокрема, після того, як Путін видав указ щодо депортації українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях з українськими паспортами. І зрозуміло, що більшість людей все-таки були змушені оформити російське громадянство. В майбутньому році маємо президентські вибори в РФ. І розуміємо, що наших людей на тимчасово окупованих територіях будуть змушувати голосувати. Які політичні ризики можуть бути у зв'язку з цим? Ну, дивіться, якщо йдеться про безпосередню участь у цих псевдовиборах, я рекомендую не брати такої участі, тому що це може бути кримінально караним, ознаки кримінально караного злочину. Якщо ми говоримо про політичні наслідки для цара, чи як вони там його називають, майбутнього, то, як я вже казала, вони кинули собі їжа в штани, тому що, взявши участь і залучивши до участі у виборах власне території тимчасово окуповані, вони повністю делегітимізували цей процес. І ні одна притомна країна не визнає процес виборів як такий, що відбувся легітимно. І тут уже питання юридичної кваліфікації міжнародної спільноти. Для нас ми не визнавали і ніколи не визнаємо цих виборів на тимчасово окупованих територіях, зокрема. Тому, якщо можна,
утриматись від будь-якої співпраці, якщо є така можливість виїхати. Паспортизація, я кажу, якщо потрібно для того, щоб виїхати, взяти паспорт ворожої держави, беріть і виїжджайте. Потрібно себе врятувати, своїх дітей, своїх близьких. Ви гадаєте, міжнародна спільнота може повторити історію таку, яка є в Білорусі, не визнати, як вони не визнали Лукашенка президентом, чи може вона не визнати Путіна, чи вони не сміляться, на вашу думку? Побачимо, бо дійсно все-таки міжнародна спільнота якусь таку ілюзорну, але думку має, що можна буде сідати, перемовлятись, а якщо він нелегітимний, то з ким? Я їх з однієї сторони розумію, а з іншої – ні. Тому що ви маєте тоді визначитись, шановні. Ви так, або є міжнародне гуманітарне право, або нема. Або є Женевські конвенції, або нема. Не можна проводити вибори на тимчасово окупованих територіях. Це не внутрішнє право і закон України, це міжнародні конвенції. І тому прошу їх дотримуватись. А якщо ви самі збираєтесь їх порушувати, то тоді нащо ми розповідаємо щось про міжнародне право і стандарти? Міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров, він розповідав про те, що зараз активно змушують людей змінювати водійські посвідчення, номери на автомобілях. Про які ще бюрократичні процедури відомо станом на зараз? Вони змушують людей змінювати свідоцтво про народження, таким чином фактично крадучи наших дітей, так і інформацію про них. Бо нам дуже важливо знати і насамперед знати, яка інформація міститься в даних, так? Бо людина народилась, дитина мусить бути засвідчена в наших реєстрах. У нас же ж є реєстр цивільного стану. Акт народження і акт смерті все фіксується. І актів народження стає все менше, бо вони їх виносять за дужки українського законодавства. І це той процес, який ми намагаємося припинити всіма силами. Ми звертаємося до міжнародної спільноти. Ми просимо допомогти нам встановити, ідентифікувати наших дітей на всіх етапах їхнього народження і перебування так на тот, щоб ми розуміли, де наші діти, і знали, хто наші діти. Бо вони змінюють їхні прізвища, вони змінюють їхні імена, роки народження, так ховають, переміщають. Ми маємо дуже багато фактів, які ми фіксуємо, збираємо, групуємо і передаємо міжнародному трибуналу. Давайте змоделюємо ситуацію. Ось, наприклад, мені 15 років, я живу в тимчасово окупованому Бердянську. Я отримала російське громадянство, російський паспорт. Як мені отримати український паспорт уже на вільній українській території? Дивіться, ми не визнавали і не визнаємо жодних документів, які видає окупаційна влада. Тобто, чи отримала, чи не отримала для нас, для нашого законодавства, для правового поля України, це не має жодного значення. Але для того, щоб отримати, бо 15 років це треба вперше отримати паспорт, так? Для того, щоб вперше отримати паспорт, повинна бути певна процедура пройдена. І дитина має виїхати на підконтрольну Україні територію. Йдеться про відбитки пальців, які треба здати. Йдеться про ID-картку. Так, у нас же ж технологія, у нас же ж тепер по-іншому виготовляють і паспорти, і так далі. Отже, вона мусить виїхати на підконтрольну Україні територію, пройти всі процедури ідентифікації. Відеоідентифікація є, але вона для тих, хто вже проходив оцю процедуру. Тобто побачити, ідентифікувати і потім по базах звірити, це ДМС може, але якщо вперше, то, звичайно, дитина має заїхати і пройти ту процедуру тут фізично. Дуже багато дітей сиріт залишаються на тимчасово окупованих територіях. Це така глобальна проблема, тому що витягнути дитину з системи, так, з будинку дитини на тимчасово окупованій території, дуже складно. Які є шляхи евакуації таких дітей? ЮНІСЕФ, у нас є хороша співпраця з Катаром, так, з країною, яка допомогла вже не одну дитину вивезти. Це діти з дитячих будинків в тому числі. Тобто, звичайно, що дитячі будинки, які були сформовані на території України у мирний час, так, зараз розформовані, бо Росія порозкидала цих дітей, вона спеціально їх розформувала. І, звичайно, що нам доводиться шукати уже безпосередньо дітей. Є різні способи, але ми їх використовуємо. Волонтери, журналісти, я дуже дякую людям, бо вони ризикують часто дуже сильно. Але вони це роблять, і ми повертаємо дітей. Ви бачите ці усмішки, так, і ці сльози, коли ми їх повертаємо, тому що це дійсно для нас величезна радість. Як ви можете оцінити свою роботу у 2023 році, і які пріоритети собі поставили на 2024 рік? 2023 рік ми той досвід, який був від гасіння пожеж на Буті, так, ми втілили в життя через штаби, тобто координація, створили інфраструктуру.
Бо нема інфраструктури, мається на увазі інституційної. Так, хто та як, за що відповідає, де конкретно місце у кожного, де кожен знає, що він має робити в даній ділянці, в даних обставинах, в даний час. Отже, ці штаби, про які я згадувала, так, на рівні ОВА, координаційні центри, на рівні громад, а також Ради ВПО і по інших, до прикладу, у нас є нарада по ветеранській політиці, ми щочетверга о 17-й зустрічаємось і вирішуємо питання членів сімей, так, от хто що кому подзвонив, деяку постанову, деяку кому треба змінити. Це все робота з людьми, але з одного боку вона виснажлива, але з іншого немає іншого шляху, як працювати з людьми. Так от, 24-й рік для себе особисто я ставлю таке завдання. Значить, все, що було у 23-му році доброго, бо були проекти, які почали лише працювати, так? Там є робота, власна справа, ваучери на перенавчання, наш прихисток, да, ви знаєте цю програму, ми маємо масштабувати. Просто масштабувати. От те, що працює, має бути масштабовано. Це теж праця. Це потрібно багато, щоб воно реально масштабувалось на рівень країни. Не 5 тисяч там чогось там, чи 5 тисяч людей, які отримали роботу або житло. Це має бути, знаєте, 50, 500 тисяч. От тоді це масштаб. І, звичайно, що не працює, ми маємо чесно собі сказати, це не спрацювало. І не треба цього бояти. Знаєте, не треба тягнути полудохлий труп проекту, який не працює, але в нас отут гордість щось нам не дозволяє це визнати. Спокійно залишили, поставили крапку і не витрачаємо енергію. Не витрачаємо зайво ані часу, бо час – це безцінне, так? Ані нашої людської енергії. Дякую вам. Дякую вам.